Наприкінці вересня 1943 року зазнала невдачі повітряно-десантна операція, за допомогою якої радянське командування намагалося розширити плацдарми на правому березі Дніпра. Тепер ця задача покладалася на численні наземні сили, що підтягувалися до ріки зі сходу. Цим бійцям ще треба було здолати під вогнем водну перешкоду. Навряд чи Київ прагнули взяти до річниці Жовтневої революції. Плани ставки Верховного головнокомандування передбачали взяття міста ще наприкінці літа. Втім, опір ворога виявився занадто запеклим. Вітаємо вас у київських історіях. Німці гарячково оточили плацдарми, підтягували резерви та насичували оборону. Тож основним силам Червоної армії, що з деяким запізненням підтяглися до Дніпровського берега, форсувати ріку випало зовсім не в бібліотечній тиші. Тил, понтони, засоби переправи відстали на 10 діб. Дуже спішили форсувати Дніпро без підготовки, звідси колосальні втрати. Що ви хочете, коли на українському плацдармі, коли ми його захопили дуже дорогою ціною, було 31 легкий танк і тільки один танк Т-34 лейтенанта Сагайдачного. Київ, що був стратегічною метою ставки Верховного головнокомандування, поспішали взяти якомога швидше. Наступ одразу з кількох плацдармів виглядав безперспективним. Радянські генерали вже встигли освоїти поняття «напрямок головного удару». Слід було обрати один плацдарм, розширити його, наситити військами та розвивати з нього подальший наступ. З 15 дніпровських плацдармів для подальшого розвитку наступу найбільш перспективними виглядали два – Букринський та Лютерський, відповідно, південніше та північніше Києва. На Букринському, з якого наступ від початку й розвивався, наполягали Жуков з Ватутіним. Лютерський – лобіював генерал Рокоссовський. Дуже ймовірно, що вирішальну роль під час вибору напрямку головного удару відіграли не стратегічні міркування, не вивчення і порівняння оборонних можливостей ворога, а звичайна підхилена боротьба. І ми тримали там певні сили, німці нічого не могли зробити, а в цей час брали, намагалися взяти Київ з півдня, з Букринського плацдарму. Причому, повторюю, повністю це на совісті Жукова і Хрущова, які наполягли і, звичайно, Ватутіна перед Сталіним. Лютерський плацдарм мав ще одну перевагу. Саме тут на півночі були зосереджені великі партизанські з'єднання. На відміну від парашутистів, партизани вже й так знаходилися в тилу у ворога, добре знали місцевість і могли забезпечити регулярним частинам обхідні маневри. На сєвєрозапад від Києва возвратилось Полєсся із карпатських лісов 60-тисячна партизанська армія. 60-тисячна партизанська армія. І ми могли, там почти не було німців, і ми могли навести переправи, які дать можливість переправитися нескільким нашим арміям. Кілька тижнів безнадійного прогризання оборони німців в районі Великого Букрина зрештою виявилися топтанням на місці і супроводжувалися величезними втратами. Загиблих ніхто не рахував. Значний їх відсоток потрапив до категорії тих, що пропали безвісти. Коли форсували Дніпро в районі Букрина, так каже, весь берег Дніпра був завалений тілами наших солдатів. Теж сам пише і Кравченко. І в районі Лютежа, і в районі Букрина, коли проходили пошукові роботи їх. Ховали їх або в траншеях, або, каже, знаходять їх по сьогоднішній день. Прикидали листям просто і так далі. Траплялися дні, коли Дніпро буквально червонів від крові. І це не метафора. Вже взимку його течія виявилася загаченою десятками тисяч роздутих тіл. Настільки багато жертв. І під час Букринської цієї операції, під час Лютівської операції, що навіть вже вдарили морози, коли форсували Дніпро в районі Лютежа, то стільки багато було вбитих наших солдат, що навіть трупи солдатів перекривали русло ріки. І мінерам доводилось підривати оці дамби з людських тіл, щоб відновити течію ріки. По закінченні Дніпровської операції наступ на Букринському плацдармі буде названо відволікаючим ударом. Потім, пізніше,
заднім числом. Попри те, що подальший наступ через Лютіж розвивали все ті ж сили, що від початку зосереджувалися біля Букрину. Кілька тижнів безнадійних атак, зрештою, переконали радянське керівництво змінити напрямок головного удару, повернувшись до плану Рокоссовського. Для цього довелося провести безпрецедентну операцію передислокації величезної маси військ з одного плацдарму на інший. Війська було таємно переправлено з Букринського плацдарму на лівий берег, передислоковано вгору за течією, після чого знову їм довелося форсувати Дніпро у районі вже Лютіжського плацдарму. До цього плану Рокоссовського, і, як каже герой Радянського Союзу Брейко, повернулися ж таки, коли всі спроби взяти Київ з Букринського плацдарму закінчилось колосальними втратами, по останнім підрахункам близько 300 тисяч безповоротні втрати на Букринському плацдармі. 6 листопада 1943 року перші червоні підрозділи вже були на околицях української столиці. Вуличних боїв у Києві майже не було. Переважна більшість кадрів кінохроніки, пов'язаної з такими боями, є очевидно постановочною. Втім, місту таке дісталося. Відступаючи, гітлерівці палили і підривали все, що могли, залишаючи своїм ворогам обвуглені руїни. Так само, як і Червона армія 2 роки тому нацисти керувалися тактикою випаленої землі. Довженко описує, коли вони в листопаді, 6 листопада вранці, приїхали в Київ, то місто стояло мертве. Там нікого не було. Правильно, там не було, бо всіх або німці евакуювало примусово, або поховалися. Одні баби і каліки, як писав Довженко. Тобто залишились ті, хто вважав, що до них цих заходів жорстоких не буде, бо що з них взяти? Вони і так немічні, нещасні люди. Для звільнення Києва з кількома десятками тисяч вцілілих киян довелося покласти сотні тисяч бійців. З втратами нарахувалися, втім ресурс СРСР не був бездонним, тому військове керівництво дозволило поповнювати бойові втрати за рахунок населення щойно визволених територій. Мобілізація жителів щойно деокупованих територій до лав діючого війська була річчю цілком логічною, але абсолютно суперечило логіці. Використання цих людей у бою без військової підготовки, обмундирування, а нерідко навіть і без зброї. Цих людей мобілізовували до армії без будь-якого обліку, так звані польові військкомати. Офіційно їх не існувало, тож і ніякої звітності вони не здійснювали. Призовників ловили по хатам та просто на вулиці. У разі загибелі сім'ї такого бійця, ніде не зареєстрованого, не належало ніякої компенсації. За роки окупації підросли оці підлітки. На погляд подивився, вроді височенькі, все, а йому 16 чи 17 років. І саме страшне, саме сумне, чого ця тема заборонена по сьогоднішній день, це те, що їх всіх звинуватили, тому і кидали в бій без підготовки, без зброї, не одягненими, як треба, по-військовому, що вони підросли на окупованій території, посібники окупантів, і повинні свою вину скупити кров'ю. Ловили не лише по селах. Ця сумна доля торкнулася і деяких киян. Щоправда, в місті переважно діяли військкомати стандартні – з реєстрацією, видачею документів та звітністю. Однак навіть за цих умов багатьох щойно призваних киян відправляли у бій без підготовки. Вже в листопаді почались мобілізації. От по похоронкам, які приходили до киян, дуже багато з них от мобілізовані в Києві і вже закинули тут під Житомиром в районі Білої церкви. Тобто їх відразу когось відправляли на підготовку в тилові частини, когось і навіть киян можна, якусь групу можна вважати як чорносвиточниками, оскільки їх без належної підготовки в своєму одязі відразу відправляли на фронт. Тих, хто через здоров'я, стать, вік чи інші причини до армії призваний не був, очікувала мобілізація трудова. Київ, двічі сплюндрований відступаючими арміями, довелося відновлювати руками мешканців, що вціліли під час окупації та поверталися з евакуації. Причому термін «відновлювати руками» слід розуміти майже у буквальному контексті. Дивіться вже найближчій п'ятниці у київських історіях.